курортники. Гроші треба берегти. Всі дивуються з панька, як придбав він дачу. Я уміло, каже той, грошенята трачу. Научився відкладати гроші помаленьку. Хтось купує конячок, я беру біленьку. Хтось купує шоколад, я купую пончик. Хтось сідає у літак, я в твердий вагончик. Хтось у Сочі на курорт виїжджа з сім'єю, я з дружиною. Мрія про море. У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі і поклавши кучеряву на плече голівку, «Купи мені, Мартиночку, на курорт путівку». Мартин губу закопилив і сказав суворо, «Та ти ж знаєш, що відпустка у мене не скоро. Такі речі, їй же право аж слухати чудно. Тобі ж буде там без мене і скучно, і нудно». А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіти біля моря і про тебе мріять. Мартин її приголубив. Ах, ти ж моя зоре, сиди краще біля мене. Щаслива Настя. Ой, морока превелика дядькові Якиму, жінка Настя кожне літо проситься до Криму. А вона ж така у нього гарна та тендітна, ще й фігурку гарну має, бо живе бездітна. Про дітей не хоче й слухать, клята молодиця. Я, говорить, хочу жизнью вдоволь насладіться. І щоразу, як до Криму виїжджає Настя, той купує лотерейку, це, мовляв, на щастя. А як з Криму прибуває, той везе обновку. Як не плаття з оксамиту, то ковтину з шовку і показує Якиму дорогу обнову. Це Якиме в лотерейку виграла я знову. Дивна в тебе лотерейка, чоловік зітхає. Чому стільки на... Прощання. Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. А він її виряджає на той світ неначе, обніма біля вагона і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону, а чоловік за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса. Не їж торта, більш не поправляйся, особливо бійся торта, слідкуй за собою, задивився, та як хряпне об стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже, щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла. Про хороший настрій. На південному курорті, де шумить морська вода, молодий веселий лікар пацієнта огляда. Пацієнт – мужчина дужий, літ приблизно 45, а зігнувся і скривився, ноги в бідного болять. Лікар щиро співчуває, каже, слухайте мене, щоб хворобу подолати, добрий настрій головне. Менше думайте про ноги. Це впливає як дурман. З симпатичною вдовою заведіть у нас роман. Чоловік ви одинокий, це ж без риску, просто так. Вірте, будете стрибати на танцюльках, як хлопчак. Ех, якби тому хворий цей рецепт допомагав. Голуб'ята. В санаторії зустрілись Сидір і Варвара. Покохались, полюбились, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї в кучерях голівка. Він шептав їй, не боюся ні людей, ні суду, до кінця тебе, Варюсю, я кохати буду. А вона жумлівала, дивлячись на нього. До кінця любити будеш, тобто до якого? Він як голуб до голубки припадав до дівки. Ясно серце.
у рідному гніздечку. Чоловік майнув у Крим лікувати подагру, а дружина літаком вилетіла в Гагру. Повернулися назад загорілі, свіжі, від курортних процедур, від смачної їжі. Ну, питає чоловік в рідному гніздечку, як поводилась ти там, не скакала в гречку? Ах, який же ти дивак, жінка засміялась, все робила так, як ти, грілась, лікувалась. Так, як я? Сердитий муж вдарив себе в груди. Невдалий приклад. Повернулась жінка з Криму у свої краї. На пероні зустрічає чоловік її, цмокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. «Та візьми ж ти, – каже жінка, – в мене чемодан. І чого не обнімаєш? Став, як каланча. Подивись он, як мужчина жінку зустріча. Обнімає, пригортає, мов не бачив вік». «То невдалий в тебе приклад, – мовив чоловік. Він її не зустрічає, а випроводжа». Ревнивий чоловік за народними мотивами. Вранці жінка на курорт виїздити мала, в безрозмірний чемодан речі укладала. Дві ковтиночки нові, гарні чоботята, модну курточку і плащ, білі штаненята. Пильним оком чоловік зміряв чемоданчик, значить, має на меті завести романчик. Бач, радіє, що сама, що без мене їде. Ні, голубко, постривай, діло так не піде. Серед ночі він устав, взявся до роботи. Чемоданчик спорожнив, клав дешеві боти, сіре платтячко старе, панталони, майку, пару штопаних панчіх і руду куфайку. А вранці посадив у вагон дружину. «Їдь, голубко, погуляй, а я тут спочину». Через тиждень він листа жінці посилає. «Нудно пише в світі жить, як тебе немає. Як ти, рибонько моя, там відпочиваєш? Де проводиш вечори? Чи в кіно буваєш?» А дружинонька листа шле йому додому. «Не ходжу я у кіно, бо немає в чому. У палаті цілі дні кисну від нудоти, а як вечір, наряджусь у куфайку й боти, та й блукаю по кущах отаким манером. Признаюся, не сама, а з міліціонером. А щоб ти не хвилювався, поділюся». Три листи від кума з города Сухума. Перший. «Привіт, кума, із курорту, з Кавказького краю. Прости мені за мій почерк, що так кривуляю. Пишу тобі каракулі, бо пальці трясуться. А що плями на папері, так то сльози лються. В мене з нервами, кумасю, нікудишнє діло. Дзизне муха біля вуха, труситься все тіло. Після довгих походеньок та складних історій придбав собі я путівку в нервний санаторій. Поселився тут, кумасю, у одній палаті, а там жило уже троє, товсті та пузаті. Провели ми день нормально, а спать полягали, стеля й стіни затряслися, вікна забрещали, той хропе. А той аж стогне, третій носом свище. Той високу ноту візьме, той хропне ще вище. Ухопив я розкладушку і пустився в мандри. Вклався спати на веранді біля олеандри. Прокидаюсь на світанку. Що воно це значить? По мені якісь комахи довгоногі скачуть. Вдень узнав, що ті комахи діляться на ранги. Одні із них скорпіони, а інші фаланги. Скорпіона, як зачепиш, дасть отрути трошки, і готова тобі хата на чотири дошки. Треба ж було, комасенько, пертись аж до моря, щоб набратися мороки і такого горя. Тепер мене не витягнуть з палати і за чуба, не хватало на курорті врізати дуба. Другий.
Ти просила кумасенько, щоб прислав я вісті, як живу і відпочиваю в цім курортнім місті. І яким я на курорті окружився кругом, і як мене обхватили культурним досугом. Масовик тут є. Здоровий, більше метра в спині, затяг мене вчора грати в сліпій вікторині. Зав'язали мені очі у центрі кімнати і заставили якусь ляльку під столом шукати. Ну, звичайно, я не виграв, не одержав призу, а спіткнувся і торохнув лобом по карнизу. Після цього масовик той гру затіяв дику. «Хто гукає, може скорчить найдурнішу пику?» Знайшлись такі. Той скривився, той роззявив рота, третій очі витріщає, корчить ідіота. Масовик іде до мене, щось на груди віша. «У вас, каже, получилась пика найдурніша». А я йому: «Та Бог з вами, та перехрестіться! Я ж не грав і не кривився, краще придивіться!» Я згадаю ті розваги, устає волосся. Багато в нас, кумасенько, таких розвелося. Йому бути десь робочим або хліборобом, а він шука дурнішого, щоб бив стіни лобом. Якби йому таку гулю набили велику, інтересно, чи розумну, скорчив би він пику. До побачення, кума. Кращих новостей нема. В чим розписуюсь, на ум, твій слуга й покірний кум. Третій. Прийми привіт, кумасенько, від рідного кума із кавказького курорту поблизі Сухума. Був я вчора у питомнику здешнім зоопарку. Там із мене місний майстер цокнув фотокартку. Те, що в мене за плечима, то не просто сітка, а велика загорожа, шимпанзяча клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Не наплутай, я спереді, шимпанза за мною. Підкралося кляте стерво, і на дурняк знялося, а мені платити гроші за обох прийшлося. Знялось воно, та й змилося. Що із нього взяти? Воно ж босий, зовсім голе, живе без зарплати. Я відрізав би цю мавпу, так ні в яким разі ніхто мені не повірить, що був на Кавказі. На цих строках прощай, кума, та бувай щаслива. Жінці фото не показуй, бо вона ревнива. Лети, мій листок, із Кавказу на восток.